Ми повертаємося у студію програми «Саба». Мене звати Єлизавета Цареградська. В нас у студії вже є наша гостя. Втім, перед тим, як ми почнемо з нею розмову, я обіцяю, що вона буде цікавою, ви будете здивовані, хто до нас завітав. Пропоную подивитися сюжет про події цього дня в історії. Там у нас рубрика. 21 грудня 1968 року запущено американський космічний корабель «Аполлон-8» з астронавтами Френком Борменом, Джеймсом Ловелом і Вільямом Андерсом на борту. Це була перша пілотована експедиція до місяця. 24 грудня корабель увійшов у навколомісячну орбіту і здійснив навколо супутника 10 обертів, під час яких було проведено його телезйомку і фотографування. Американські астронавти стали першими людьми, які на власні очі побачили обернену сторону місяця. 27 грудня екіпаж «Аполлона-8» успішно приземлився у води Тихого океану. Цього дня 1975 року у Відні група німецьких і арабських терористів під керівництвом Карлоса Шакала напала на штаб-квартиру Організації країн-експортерів нафти – ОПЕК. Було взято 68 заручників, з яких 3 чоловік було вбито. Називаючи свою групу армією арабської революції, Шакал зажадав виступити по радіо із антиізраїльським зверненням і надати реактивного літака для виліту за кордон. Австрійська влада виконала ці вимоги, і після приземлення у Алжирі всі заручники були звільнені. Після цього інциденту засідання ОПЕК не проводились протягом наступних 25 років. 21 грудня 1988 року в результаті терористичного акту над шотландським містом Локербі був підірваний літак Boeing 747 авіакомпанії Pan American, який здійснював регулярний рейс з Лондону до Нью-Йорку. Через 13 років за звинуваченням у терористичному акті, що призвів до загибелі 270 людей, на довічне ув'язнення був засуджений співробітник лівійських спецслужб Абдель Аль-Меграхі, а в 2003 році Лівія визнала відповідальність своїх офіційних осіб за вибух літака над Локербі і виплатила по $10 мільйонів родині кожного загиблого в обмін на повне зняття економічних санкцій. 21 грудня 1879 року народився Йосип Сталін, російський революціонер і радянський диктатор грузинського походження, державний, політичний та військовий діяч Радянського Союзу. 21 грудня 1991 року була підписана Алма-Атинська декларація – документ, що підтвердив припинення існування СРСР і разом з угодою про створення співдружності незалежних держав визначав принципи взаємовідносин і співробітництва країн-членів СНД. Отже, як і обіцяли, наша гостя – заслужена артистка України Людмила Ардельян. Доброго ранку, пані Людмила. Доброго ранку, Ліза, дуже приємно. Навзаєм. Ми дуже раді вас вітати, тому що ви акторка, ви за освітою актор. І хочеться, але з таким маленьким уточненням. Ви працюєте дуже багато з дубляжем, саме як актор дубляжу та режисер дубляжу. У зв'язку з цим хочу задати вам запитання, взагалі, яка в нас зараз ситуація в Україні з дубляжем фільму? Дуже хороша. Це насправді дуже хороша ситуація. Я маю сказати, що десь років 4-5 тому я була в Одесі і була вражена тим, що фільми, які ми дублюємо українською, йдуть чомусь російською мовою. Тепер ситуація зовсім інакша, і це дуже добре, тому що і українські актори мають роботу, це перш за все. Українські студії, дуже багато перекладачів, редакторів, які працюють з мовою, мають на сьогоднішній день роботу. Ну і, звичайно, це культура, це наша культура. Культура починається з мови. Без мови не буде культури. Тому наша ця царина дублійна, вона дуже важлива для культури взагалі. Загалом, останніми роками така тенденція щодо популяризації української мови, вона дійсно стала модною, це дуже сучасно, це стильно говорити саме українською мовою, і її набагато частіше чуєш. Я, як мешканка Києва, це стверджую, тому що раніше її було набагато менше. Так, я згодна з вами. Тим не менш, зрозуміло, що дубляж також в цьому допомагає, тому що ми дивимося, сприймаємо кіно рідною мовою. А що стосовно технічної сторони цього питання, тобто як оснащені ці студії? Чи достатньо все добре? Тому що в нас же в країні прийнято говорити про те, що як все погано, як ми відстаємо від світу, від технологій і так далі. Ні. В нашій царині все якраз дуже добре. Ми зовсім не відстаємо, ми навпаки, ми крокуємо крок
крок в крок з європейськими, з голлівудськими студіями, тому що у нас дуже хороше оснащення. І ви, мабуть, це відчуваєте, тому що коли ви приходите в кінотеатр, ви чуєте хороший звук, ви чуєте хорошу українську мову. Це все на дуже високому рівні, я б сказала, на голлівудському навіть рівні, тому що ця робота, вона затребувана, ця робота дуже важлива, і це насправді дуже така тонка і важка робота. Справді важка. Важка за своїми об'ємами, важка, тому що дуже багато людей працюють над дубляжем. Це, по-перше, перекладачі, редактори, актори, студії, великі студії. Неможливо зробити в маленькій студії дубляж фільму. Це нонсенс. Я думаю, що інколи ви чуєте якісь дубляжі, можливо, озвучки, які вас не влаштовують. Ви чуєте поганий звук. Це, мабуть, робили якісь маленькі студії, не досить досвідчені, не досить укомплектовані технічно. Якщо ми говоримо дійсно про великі студії, про великі дубляжі і про блокбастери, про великі фільми, то це, звичайно, дуже хороші, дуже оснащені студії. Знаєте, от я останнім часом не пригадаю фільму, який би викликав в мене якийсь резонанс, ну або ж я там подумала, а щось не так з озвучкою. Навпаки, це робиться все настільки природньо, настільки легко, що тобі здається, ти навіть не задумуєшся над цим. Так. А якщо заглибитися у роздуми і зрозуміти, що таке взагалі робота актора дубляжу, наскільки вона відрізняється від роботи там актора на сцені у кіно? В чому різниця? Це важче, це складніше? Не треба говорити важче чи складніше. Акторська робота взагалі важка, вона взагалі важка, це не так просто. Але є нюанси, і є такі нюанси фахові для актора дубляжу. Справа в тому, що не кожний артист кіно і не кожний артист театру може прийти і дублювати фільм. Не кожен випускник, студент театрального вишу може прийти, стати перед мікрофоном і зразу дублювати. Тут є маса таких пунктів. Наприклад, треба відчувати мікрофон, треба володіти голосом, треба мати бездоганну дикцію. Для цього актори вчаться 4 роки, їм викладають сценічну мову. І не треба думати, що людина, яка говорить дуже добре в житті, в побуті, може стати перед мікрофоном, і у неї також буде це добре виходити. Часто мені якісь друзі, якісь знайомі, які не пов'язані з акторською професією, кажуть: я такий прикольний, я так хочу озвучувати мультики. Чомусь людям здається, що мультики озвучувати легше, аніж фільми. Ні, це не так. Для того, щоб озвучувати мультики, дублювати мультики, треба бездоганно володіти мовою, треба бездоганно володіти своїм мовним апаратом, своїм голосом. Адже, погодьтеся, не всі актори співають, правда? І не всі вокалісти можуть зніматися або грати на сцені, у них немає цього дару. Так само не кожен актор може дублювати фільм, тому що тут дуже багато нюансів. А стосовно ситуації у наших вишах, от ви зазначили про сценічну мову, ну ми всі прекрасно розуміємо, що вони цим займаються, тим не менш. Є якийсь напрямок, котрі готують виключно акторів дубляжу? Ні, нема. Немає. І взагалі, ну, напевно, чи є сенс якийсь, не знаю, предмет такий, який би був спрямований виключно на те, аби от, там, не знаю, актор там майбутній, він звикав до того ж мікрофону, якісь оці тонкощі. Цього в нас немає зараз в освіті. Цього у нас немає, на жаль. Справа в тому, що якщо ми будемо говорити про інститут Карпенка-Карого, який випускає акторів театру і кіно, він технічно дуже слабенько оснащений. Для того, щоб стати актором дубляжу, потрібен досвід, великий досвід. Потрібно, окрім того, що ти займаєшся сценічною мовою, займаєшся своїм голосом, ти повинен відчувати мікрофон. І для цього, звичайно, потрібна студія, потрібне оснащення. На жаль, театральний інститут, і не буду говорити про інститут культури, але думаю, там також не дуже добре з цим, немає такої можливості. Але якщо ми говоримо про розвиток дублійного діла. І він буде розвиватися, тому що фільмів багато, і ці фільми всі адаптуються. Ви знаєте, це така європейська, це така дуже сучасна практика, саме дублювати фільми українською мовою, рідною мовою. І це, звичайно, буде розвиватися. То, звичайно, дуже хотілося б, і наразі це необхідно, щоб в інституті викладали, щоб був у акторів театру і кіно, був предмет, у дикторів був предмет
озвучення і дублювання фільмів, щоб вони звикали до мікрофону і розуміли, що це таке, як це робиться. Тоді ж як вдається нам робити на такому високому рівні дубляж, якщо цього не вчать? Тобто люди приходять і як на власних помилках, я так розумію, На да? власних помилках, звикають і... так. Ну, ви знаєте, взагалі ми цим займаємося вже років з 20. Ну, от саме після незалежності якось це почало в нас розвиватися. Якщо ми будемо порівнювати наші українські дубляжі з російськими дубляжами, з російськомовними, це велика різниця. Росіяни займаються цим десь з середини минулого століття. Тобто між нами дуже велика відстань. Звичайно, ніхто нам з росіян, з московських колег, ніхто нам нічого не розказував і не ділився з нами своїми секретами. Ми все робили з нуля. Тобто ми з нуля почали перекладати, вкладати. Є такий нюанс, коли ви дивитесь голлівудський блокбастер, вам здається, що актор говорить українською, ми називаємо це ліпсінгом. Це дуже складно, це такий деякий обман, який ми собі дозволяємо, але ми намагаємось вкласти українську фразу в англійську. Як це можливо? От чесно, мені не вкладається в голові. Ви тому знаєте, що... мені самі не вкладається це в голові. Окрім того, що я займаюся цим так багато років, і я весь час, коли я бачу цю філіграну, це ювелірна робота, коли я бачу, я теж думаю, боже, ну як же ми це робимо? Але ми це робимо. Ви знаєте, і у нас багато акторів, які займаються, які мають великий досвід. От я, наприклад, маю досвід, вже більше 20 років я цим займаюся. І таких акторів у нас багато. Звичайно, коли актори такого рівня стають перед мікрофоном, до речі, у вас на каналі працює мій колега Ельдар, з яким я теж багато дублювала і багато озвучувала фільмів. Я хочу передати йому вітання, знаю, що він зараз в лікарні, нехай одужує, і вітання йому. Дякую. Так, і ми працюємо над цим дуже давно. І коли досвідчений актор стає перед мікрофоном, ви знаєте, тут спрацьовує все. Талант, досвід, володіння голосом, вміння володіти своїм голосом. І це ж дуже складно, якщо не ти граєш, тут велика різниця, це граєш не ти. Люди вже отримали Оскари за ці ролі, за цей фільм, і ти маєш відчути, що зіграв великий актор на екрані, що він зробив, як він це зробив, і своїм голосом, українською, передати той стан і те, що грав актор. До речі, мушу вам сказати, що якби ви почули голос Брюса Вілліса, рідний голос Брюса Вілліса, то ті, хто ніколи його не чув, був би вражений і сказав би, це неможливо, не буду говорити так погано, але був би вражений, це точно. Тому що, звичайно, солов'їна, вона і є солов'їна. Ми додаємо окрасу, ми додаємо якихось інтонацій, інших інтонацій, і вкупі виходить отакий витвір мистецтва, я б так сказала. Мені завжди було цікаво от сам процес, як це відбувається, і насправді подивитися на актора, який дублює. І це те, що ви зазначили. Актор на екрані вже зіграв свою роль. Там є емоція, там є міміка, там є жести, фізика, так би мовити. Фізика є, звичайно. І що, от мені здається, найбільша складність – це саме голосом, я не знаю, не переборщити, або навпаки, не додати. І мені цікаво, як людина себе поводить перед мікрофоном, тому що вона грає, я так розумію, вона вживається. Звичайно, вона грає. Але є нюанси. Ну, ви собі уявляєте, що перед тобою отак мікрофон і отак перед тобою текст, обов'язково текст. Хочу зазначити, що актори не бачать тексту і не бачать фільму до того, як приходять на дублювання. Фільм бачить, звичайно, перекладач, який перекладає, і фільм бачить режисер. От якщо я працюю як режисер дубляжу, звичайно, я переглядаю фільм, тому що я маю допомогти актору. І в цьому мені допомагає те, що я сама актриса, тому що я можу розгадати цю таємницю того, що відбувається на екрані, як актори грають. І коли актор приходить, він, тобто ця картинка, вона в нього жива. Він ці емоції переживає, з самого початку, вони первісні. Але якщо тут мікрофон, а тут у нього пепітер з текстом, то уявляєте, якщо ми будемо дуже там якось жестикулювати руками, ми будемо збивати цей мікрофон. Тому можна робити так, я зразу
особливо коли я працюю з дітьми, я їм зразу говорю, можете робити так, але ні в якому разі не так. І жестикулювання, звичайно, дуже допомагає. І якщо ви побачите, як наші актори це роблять, вони дійсно жестикулюють, вони дуже активно артикулюють, у них така жива міміка. Тобто, а якщо це мультик, це взагалі, вони грають перед мікрофоном. Це взагалі дуже цікаво і дуже... І от стосовно цих складнощів, тому що я знаю, наприклад, що от саме ця фізика актора, вона дуже часто допомагає щось зіграти. І без Звичайно. неї, якщо сказати не рухайся взагалі, Це то ти неможливо. можеш просто-напросто не відіграти той чи Звичайно. інший епізод, ту іншу роль. І мені цікаво саме в контексті дітей. От діти, як, по-перше, ви з ними працюєте, як пояснити дитині таку серйозну задачу, як акторську? Хочу вам сказати, взагалі акторська професія це в першу чергу талант. І, звичайно, не всі діти, так як не всі люди можуть бути акторами. Є настільки обдаровані діти, що я просто радію і тішуся з того, наскільки це обдаровані талановиті діти. І вони, що таке взагалі акторський талант? Це вміння взяти обставини на себе. Це перебувати у тому вигаданому світі. Якщо ти бачиш на екрані, і ти розумієш, що я – це той персонаж, це, наприклад, та Софія Прекрасна, яка біжить по намальованому світі, так? Але я настільки вірю, це талант. Це природний талант, це органіка. Я настільки вірю, що я і є та Софія, що я переживаю разом з нею. Не всі діти, так само, як і не всі люди, можуть це робити. Але є настільки обдаровані діти, що вони вірять в ті обставини. Але у них, звичайно, немає досвіду, і, звичайно, їх ніхто цього не вчив. Для цього є я, як режисер дубляжа. І якщо я актриса, я можу відкрити їм секрети акторської майстерності, підказати. Ну, тобто, маю вам сказати, що з дітьми не так легко, і коли я працюю з дітьми, я віддаюся настільки, ну, я не знаю, там 50% моєї роботи, чи може навіть більше. Але, звичайно, я віддаюсь вся. Я їм настільки допомагаю, я настільки вживаюся. Я цю Софію Прекрасну, цю роль, я переживаю разом з дитиною, яка цю роль озвучує. Це серйозні такі емоційні Це затрати. дуже серйозно, дуже серйозно. Я би хотіла ще повернутися саме до моменту мови, тому що от для мене, знову ж таки, дуже цікавим і насправді принциповим є питання не говірки мови, Звичайно. а літературної мови. І більш того, те, що ми адаптуємо фільми, вони про реальне наше життя. І давайте будемо відверті, літературна українська мова – це одне. А, наприклад, ну, якась сленгова, побутова, тим не менш все одно правильна, вона дещо інакша. Ну, тобто, як не скочуватися у суржик, але тим не менш все ж таки придумувати якісь ці сленгові слова. Ну, наприклад, там Йохана Ковінька, да, там, чи ще щось на кшталт цього. ЦАП відбувало, це придумана фраза, яка стала вже, всі думають, що так це було завжди. Ні, нічого подібного, це придумана фраза, і таких фраз багато. Ми над цим працюємо. На жаль, в нашому суспільстві немає сленгу українського. Ну, це такі об'єктивні речі. І багато сленгу російського. Наші перекладачі, редактори намагаються уникати цього. Інколи це буває дуже вдало, от як Йохана Ковінька і так далі. Інколи це буває невдало. Наприклад, я вважаю, що треба сміливіше використовувати російський сленг. Так, ми говоримо, так, говорять, сучасні діти говорять «блін», говорять «вау». Я вважаю, що це можна використовувати. Хто з нас, навіть україномовні люди, як часто використовують слово «так»? Всі говорять «да», правда ж? Ну, правда ж. В побуті ми говоримо «да». Можливо, я так думаю, що за декілька років «да» буде в нашому словнику. Але можна, я думаю, можна це використовувати. І ми намагаємось це використовувати. Я ж кажу, інколи це буває вдаліше, інколи менш вдало. Але ми, звичайно, над цим працюємо. Але все ж таки, мова, якою говорять з екранів, вона все ж таки має бути чистою, це не має бути суржик. Це, ну, можливо, вона не така літературна, вона все ж таки має бути жива, така побутова теж, мабуть, ні. Але жива, будемо говорити жива. Але вона має бути гарна, так?
без якихось домішок лайки, без домішок суржику. От стосовно лайки, що хотіла вас попитати, оцей момент, тому що, ну, знову ж таки, голівудські фільми та будь-які, ну, зрозуміло, Дуже що... багато. Так, і як з цим впоратися? Тобто, невже перекладати все? Ні, ми перекладаємо не все. У нас є квоти, ми, звичайно, перекладаємо не все. У них дуже багато лайки. Якби ми це все перекладали, це дивитися було б неможливо. Але ми стараємось так, якимось такими словами, там, дідько, чорт, уникати цих лайк. Я хочу от що сказати. Я недавно подивилася наш український фільм «Кіборги». Раджу усім подивитися, це дуже чоловіче кіно. Там є про що подумати. І там, звичайно, ми всі розуміємо, що в такій ситуації без лайки не обійдеться. І вона там є. І вона звучить з екрану, звучить. Її ніхто не запікує, ніхто нічого з цією лайкою не робить. Але вона настільки там до міста, настільки вона природня, що вона не викликає у мене, людина, яка в побуті не лається, вона не викликає у мене якихось таких негативних емоцій, якогось бруду. Тому що так, лайка міцно увійшла в наш побут, але в таких ситуаціях вона може бути. Може бути, і якщо це не викликає, і тоді це не буде викликати такого опору. Вона не має бути просто так, аби тільки лаятись. Пані Людмило, хочу, от у нас зовсім мало часу лишається. Про ваші, над чим працюєте зараз і про мрії? От є якийсь фільм, який би ви хотіли дублювати? Можливо, вже він був, можливо, вже мрія здійснилася. Ви знаєте, мені здається, я дуже багато взагалі зробила в дубляжі. Я просто назву «Ігри престолів» Серсея, це мій голос. Турецький серіал «Роксолана», «Махідевран» – це мій голос. Також ви всі, мабуть, пам'ятаєте такі серіали, як «Всі жінки-відьми», «Беверлі Хіллз» і багато інших. «Секретні матеріали» – це все я. І мені здається, я дуже багато в цьому зробила. Тепер я хочу, щоб глядач впізнавав мене за моїм обличчям. Я знімаюся. Це літо взагалі для мене було дуже плідним. Я багато знімалася і має вийти, я не знаю, чи можу я рекламувати інші канали, але запам'ятайте назву «Жених нельзя помилувати». Це дуже мила чотирьохсерійка, у мене там одна з головних ролей. Мені здається, дуже цікава. Це комедія. І мені здається, що глядач, який буде пізнавати мене з екранів, а також пізнавати мій голос, це для мене буде подарунок. Ну, це такий новий етап просто. Це новий етап, і я дуже хочу реалізуватися саме в цій царині. І дуже хочу і дуже прошу Діда Мороза послати мені плідний наступний рік саме в царині Ну, зйомок. в такому разі ми вам бажаємо здійснення ваших мрій. Насправді, дійсно цінуємо вашу титанічну працю, тому що ви говорили, що неможливо там поєднувати, говорити легше, важче, але знову ж таки, навіть враховуючи всі ті нюанси, які от ви зазначили стосовно дубляжу, мені здається, що ця робота, вона більш кропітка, вона вимагає більшої концентрації. Саме так. Це набагато важче зробити, насправді. Мені так здається, це не моє суб'єктивне. Так, це правда. Ви абсолютно праві. Дуже вам дякую, що ви до нас завітали. Народна артистка України Людмила Ардельян була у нас в гостях. Я дуже вам дякую. Заслужена, але дякую за комплімент. Ми закінчуємо наш ефір на телеканалі АТR, але дивіться наш канал і знайте більше. Мода Крим, Крим тут.